Вітаю вас, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Як ви вже, я сподіваюся, добре знаєте, в рамках нашого проєкту ми зазвичай піднімаємо різноманітні питання із царини церковного життя. Ми робимо огляд якісної богословської літератури, як це було ось нещодавно, тлумачимо біблійні тексти, занурюємось у події церковної історії і так далі. Але сьогодні, аби дати вам змогу трошки перепочити від серйозної богословської проблематики, ми розглянемо дуже просте, приземлене, практичне питання, яке безпосередньо стосується повсякденного богослужбового життя православної церкви. Можливо, комусь воно буде здаватись занадто поверхневим та незначущим, але для справді церковних людей, як то кажуть, для практикуючих православних християн, котрі ведуть активне молитовне життя, котрі щонеділі збираються у храмі для поклоніння Богу, наша сьогоднішня суто прикладна тема буде достатньо значущою і не позбавленою сенсу. Я маю на увазі питання про те, чи варто у недільні дні, чи то в храмі, чи то вдома, робити земні поклони під час молитви. З цього приводу існують різні думки, різні практики, під кожною з котрих лежить певна аргументація. А хтось із вас взагалі може сказати, а яка різниця? Нехай кожен робить згідно власного бачення, як Господь положить на серце. І ось сьогодні ми спробуємо розібратись у тому, чи є взагалі якесь певне церковне бачення, певна нормативна практика того, як треба звершувати молитви у недільний день, коли всі віруючі прославляють Воскреслого Христа. Отже, почнемо. Перш за все, варто зазначити, що незважаючи на, здавалося б, другорядність, якусь, можливо, несерйозність цього питання, все ж таки існують абсолютно конкретні древні церковні правила та чітко прописані канони щодо того, чи варто робити земні поклони у недільні та святкові дні. Для цього нам доведеться звернутися до так званої книги правил. Це є збірка постанов Вселенських та помісних соборів Православної Церкви, а також правил окремих древніх церковних авторитетів, які у православ'ї традиційно іменуються святими отцями. Розпочнемо з того, що Перший Вселенський собор Православної Церкви, нагадаю, що це 325 рік, своїм останнім 20-м правилом чітко і недвозначно забороняє схиляти коліна у День Господній, тобто в неділю, а також у Дні П'ятидесятниці, тобто протягом усіх, без виключення 50 днів від свята Великодня до Дня Святої Трійці. Зокрема, 20-те правило Першого Вселенського Собору звучить наступним чином. Оскільки є деякі, котрі схиляють коліна у День Господній і у Дні П'ятидесятниці, то щоб у всіх єпархіях усе було дотримано однаково, угодно Святому Собору, щоб стоячи приносили молитви Богу. Через 3,5 століття після прийняття цієї постанови вже 6-й Вселенський Собор, це кінець 7-го століття, своєю 90-ю постановою підтверджує правильність ось цього рішення, і, зокрема, там говориться наступне. Від богоносних отців наших канонічно передано нам не схиляти коліна у недільні дні заради честі Воскресіння Христового. Тому не будемо перебувати у незнанні, як дотримуватися цього. Ми ясно показуємо вірним, що в суботу, після вечірнього входу священнослужителів до вівтаря, за прийнятим звичаєм ніхто не вклоняє колін до наступного вечора недільного дня, у котрий, знову схиляючи коліна, таким чином підносимо молитви до Господа. Тепер поглянемо на те, що думали і писали з цього приводу окремі церковні автори, святі отці, які мають беззаперечний авторитет у подібних питаннях. Спочатку ми поглянемо на думку священномученика Петра, архієпископа Олександрійського. Це початок 4 століття. У 306 році священномученик Петро написав свій твір під назвою «Слово про покаяння». Згодом ця його праця була розділена на декілька правил, декілька постанов. І ось у 15-му, останньому своєму правилі, священномученик Петро Олександрійський зазначає наступне. «Недільний же день проводимо як день радості заради Воскреслого у цей день. У цей день і коліна вклоняти ми не прийняли». Тобто він пише, що ми не прийняли що? Від своїх попередників такої традиції – схиляти коліна у недільний день. Крім того, беззаперечний авторитет для Вселенського православ'я – одна з трьох найвидатніших постатей в історії церкви – святитель Василій Великий, 4 століття, у своїх канонічних постановах, а саме у своєму 91-му правилі, пише наступне. «Не тільки як ті, що спів воскресли із Христом та повинні шукати найвищого,
нагадуємо собі про благодать, котра нам дарована стоянням під час молитов у день Воскресіння, але й тому це робимо, що день цей є певним прообразом очікуваного віку. Треба пояснити, що тут мається на увазі. Мається на увазі наше майбутнє вічне життя із Христом після Його другого пришестя та страшного суду, коли всі вірні будуть насолоджуватись перебуванням у славі Божій і вже не повинні будуть схиляти коліна перед Всевишнім на знак каяття. Відповідно, і недільний день, котрий зараз є прообразом цієї вічності з Богом, не передбачає чогось подібного. Вже більш близький до нас за часом, один із найвидатніших церковних ієрархів ХХ століття, святитель Афанасій Сахаров, наводячи свої загальні розмірковування над даним питанням, звертає нашу увагу на новозавітні тексти, котрі роблять акцент на тому, що після Голгофської жертви Спасителя християни вже не є рабами в очах Всевишнього, але його синами. Зокрема, апостол Павло, наприклад, у своєму посланні до Галатів звертається до кожного з нас наступними словами: «Ти вже не раб, але син, а якщо син, то й наслідник Божий через Ісуса Христа». У 8 розділі послання до римлян той самий апостол Павло доносить до нас цю ж думку, але вже більш розлого, більш розгорнуто. «Усі, хто керовані Духом Божим, є синами Божими, тому що ви прийняли не духа рабства, щоб знову жити у страху, але прийняли духа всиновлення, котрим кличемо «Авва, Отче». Цей самий дух свідчить духу нашому, що ми – діти Божі, а якщо діти – то й спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христу». Досить такі обнадійливі, підбадьорюючі тексти, чи не так? Тому ось цей статус всиновлених чад Божих, дітей Всевишнього, і дає нам право стояти впевнено та прямо перед лицем Божим у дні особливих церковних свят та торжеств, а також кожної неділі, котра недарма називається Малою Пасхою. В той час, як колінопреклоніння – це що? Це символічний знак каяття та розпачу, знак рабського статусу, котрого ми вже позбавлені завдяки воскресінню Христа, яке ми згадуємо в неділю. Можна навести й чимало інших думок та навіть офіційних постанов окремих церковних ієрархів. Наприклад, митрополит Антоній Храповицький, будучи на початку ХХ століття певний час архієпископом Волинським і Житомирським, навіть оприлюднив послання до своєї пастви щодо недоречності земних поклонів у недільні дні. Але, на жаль, в наш час більшість із наведених церковних правил, постанов святих отців, навіть новозавітніх текстів, часто є забутими, витісненими із повсякденного молитовного життя православних християн. Наші богомольці, не рахуючись ані з урочистими церковними святами, ані зі змістом богослужбових молитв, у своїй більшості неначе зовсім забули про своє синівство, про те, що ми вже не раби, а викуплені кров'ю Христовою від рабства сини Божі. Деякі люди навіть стають на коліна під час урочистих та піднесених богослужбових піснеспівів, котрі за своїм змістом абсолютно цього не передбачають. Це інколи відбувається і під час виконання хором славословних псалмів, під час урочистого великого славослов'я, яке співається на всенічному бдінні. Інколи люди падають навколішки під час виконання херовимської пісні, навіть під час співу Господньої молитви «Отче наш» на божественній літургії. Ось це є абсолютно недоречним. Адже саме молитва «Отче наш», як жодна інша молитва, яскраво підкреслює не нашу нікчемність, не наше недостоїнство, а навпаки, наше, знову-таки, синівство перед Богом. Адже в ній ми звертаємось до Всевишнього якими словами? Саме словами «Отець наш», а не там «наш господар», «наш власник», «подай нам щось» і так далі. Тому ось це є гарний приклад того, як інколи, на жаль, поведінка вірян під час богослужіння зовсім не відповідає внутрішньому глибинному змісту і сенсу того, що читають або співають за богослужінням. До речі, інколи трапляється ще одна проблема, це теж важливо. Людина стає на коліна тоді, коли всі інші стоять. Чому? Тому що хоче виокремити себе із загального зібрання віруючих. Хоче підкреслити і продемонструвати свій особливо високий в лапках ступінь духовності. Людина неначе думає, ось всі стоять, а я покажу перед Богом свою особливу любов до Нього, свою там особливу ревність, своє особливе смирення перед Ним і стану на коліна.
Це є цікаве духовне явище, але насправді, з точки зору православної аскетики, ось таке бажання підкреслити свою особливість, свою винятковість, це, звичайно ж, вияв не смирення, а навпаки, елементарної гордині. Ну і висновки тут є очевидними. Наостанок треба зауважити, що є й певні виключення з цього загального правила. Наприклад, можна згадати особливі молитви, які читаються раз на рік на свято Трійці. Ці молитви підносяться у неділю, і священик звершує це, стоячи на колінах. Але це відбувається лише раз на рік, я підкреслюю. Це особливий, специфічний виняток, котрий прописаний в уставі. Або давайте згадаємо чин висвячення на священника. Справа в тому, що у більшості випадків ця процедура відбувається саме у недільний день. І ось коли єпископ покладає руки на ставленика, той повинен перед цим зробити декілька земних поклонів у вівтарі, після чого на нього одягають священиче облачення, і він приймає священний сан. Такий чин дійсно існує. Він склався дуже давно, і аж ніяк не нам його скасовувати, адже не ми його вводили у чин літургії. І ось тут я б наголосив на тому, що прийняття священства – це просто переламний момент в цілому житті для того, хто його приймає на себе. Тому і земні поклони під час цих богослужбових дій підкреслюють не нормативність того, що відбувається у вівтарі в цей час, а навпаки – особливість, неповторність, винятковість, можна навіть сказати, епохальність цього дня для конкретної людини, котра приймає сан священника. І тому це, безумовно, є виключення, котре лише підкреслює загальне правило, а не узаконює звершення земних поклонів для всього народу Божого. Таким чином, беручи до уваги ось всі вище наведені постанови церкви, біблійні тексти, ми маємо повне право стверджувати, що існує багато абсолютно переконливих аргументів щодо недоречності земних поклонів під час недільних богослужінь, а також у святкові дні та певні періоди року. Недільна молитва без земних поклонів є глибоким символом, знаком повної та остаточної перемоги Христа над дияволом. Тої перемоги, яка стала можливою саме завдяки Воскресінню Христовому, котре ми згадуємо та молитовно вшановуємо кожного недільного дня. І ось ця щонедільна згадка про Воскресіння Спасителя закликає нас не тільки устами і серцем прославляти Воскреслого Христа, але й самим образом своєї поведінки в храмі, навіть положенням свого тіла. Тим самим ми свідчимо про тріумф Сина Божого, а також сповідуємо та наочно демонструємо наше примирення із Всевишнім. Дякую за увагу, дорогі друзі, нехай Господь вас береже і до зустрічі вже через тиждень. Всіх благ!